В одній із 10-поверхівок у полтавському мікрорайоні Огнівка – сотня квартир. Дім звели 20 років тому. Відтоді жодного разу будівлю не ремонтували, каже полтавка Надія Сідько. Люди все надіються, що ЖЕК це зробить. А це больна тема, тому що тут будинок дуже старий і дуже він в плачевному стані. Каналізація в підвалі теж вся зношена, дах теж протікає частинами. Аби полагодити несправності та зробити ремонт, мешканці будинку вирішили відмовитися від послуг міської житлово-експлуатаційної організації та створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, каже Марія Дмитренко. Кожен місяць ЖЕКу. Я, наприклад, щомісяця вже оплачу 207 гривень, але віддачі на ці гроші не дуже бачу. Крім того, що вони утримують опалення. Часто труби течуть, вважаю, що краще ці гроші, але трішки більше платити, але щоб щось робилося у під'їзді. Голова ОСББ – це, по-перше, менеджер, який повинен зрозуміти, як процеси працюють в будинку, і зрозуміти, як ними управляти цими процесами, і кого залучати для ефективної роботи. От. І як мінімізувати затратну частину. Нині жителі будинку на першому етапі створення ОСББ. Вони мають ініціативну групу. Наступний крок – це установчі збори. Понад половина власників квартир мають проголосувати за створення об'єднання. Якщо рішення ухвалять, то можна оформлювати документи, робити початку ОСББ та відкривати рахунок у банку. Один із останніх етапів – прийняття будинку в управління від ЖЕО. Після цього голова та члени об'єднання зможуть укладати договори на комунальні послуги з будь-якими компаніями, а ще оформлювати документи на земельну ділянку. Про це розповіла виконавча директорка громадської організації ОСББ Полтави Лілія Якубовська. Перевагами ОСББ є в основному те, що це прозорі витрати, кожен співвласник має розуміти, що кожна копійка, яка прийшла на рахунок в ОСББ, вона використовується виключно на витрати будинку. ОСББ не є прибутковою організацією, тому ніяких платників сплати податків не відбувається. Створюється ремонтне накопичення. Ці кошти вони акумулюються і відповідно вже використовуються за тими потребами, які хочуть співвласники. У багатоповерхівці на вулиці Полюсна ОСББ функціонує 5 років. Вирішили краще здавати ці гроші, свої гроші, тратити їх туди, куди ми хочемо, а не тратити ці гроші на заробітну плату двірника і всіх, хто сидить в ЖЕКу. Все, що було зроблене, спрямоване на енергозбереження в нашому будинку. По-перше, замінили зразу лампи по освітлюванню енергозбережувальні, поміняли вікна у під'їздах на пластикові енергозбережувальні, поміняли вхідні двері. Крім ремонтних робіт, облаштували і прибудинкову територію, зокрема, створили клумби. Ще хочемо посадити, поки нема средств. Можжевельники. От ми плануємо вдоль забору, типу, від сусідів зробити, щоб у нас зелена зона була. Зараз ми бачимо кожну нашу копійку. Кожного року на звітно-виборних зборах це оговорюється, складається кошторис. В кошторисі все розписано, кожна копієчка куди йде. Нині у Полтаві є 262 об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Із них близько 15 створили за рік. За попередній – жодного. Всього за останні 5 років їх кількість збільшилася майже на півсотні. Валерія Рибалка, Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.